часом 8 років жителі Миколаївського району добиваються будівництва паркану навколо міського сміттєзвалища, що неподалік Великої Коренихи. Та терпець людей вже на межі, і вони готові до радикальних дій. Тож, бути чи не бути паркану навколо смітника, дізнавались наші кореспонденти. З 2008 року жителі та місцеві районні депутати неодноразово зверталися до Миколаївської міської адміністрації з приводу паркану навколо міського сміттєзвалища. Та далі офіційного листування діло так не пішло. Весь цей час, два рази на сезон, жителі навколишніх сіл Крива Балка та Весняне виходили громадами прибирати сміття, що постійно розлітається подвір'ями, фермерськими полями і пасовищами громади. У мене поле знаходиться 800 метрів від свалки. Кожен рік я трачу кілька днів, нанімаю десятки людей, щоб вибирати мусор, який прилітає зі свалки. Косити зернове неможливо, так як пакети забивають практично комбайн, жатки, техніка портиться, виходить із строя. На десятки наших обращень результатів ніяких абсолютно. Був випадок такий, що на пасовище, да, на пасовище десь, коли мусорники, пакети, салафани і все це, корови сели, да, и пришлось дорезать корову. И люди написали тогда впервые в милицию. Хоча в 2015 році в міському бюджеті були закладені гроші на зведення паркану, зроблений проект та навіть знайдений підрядник, після виборів нова міська рада призупинила роботу. Всі спроби зрушити справу з мертвої точки так нічим і не закінчились. Я на сегодняшний день вижу, проблема в том, что больше в депутатском корпусе горсовета политики, чем такого, знаете, прагматического, конструктивного и, ну, я не знаю, хозяйственного, да, вот направленности на решение этих всех вопросов. Депутати Миколаївської районної ради, навчені гірким досвідом попередників, пішли іншим шляхом задля вирішення цього питання. Ми просто ножками пішли в мерію. Пошли во все департаменты, в департамент ЖКХ, стараемся встретиться со всеми депутатами, чтобы вопрос этот был решен позитивно для нашего района. Потому что нас громада уже не простит, если в очередной раз придет какая-то отписка и забор не построится. На звалищі директор комунального підприємства демонструє, що накази міського голови виконуються. Всі машини, що приїздять, накриті тентами. Незатентований транспорт не приймають. Та попри ці нововведення, ситуація залишається жахливою. Розмір полігону твердих побутових відходів складає понад 40 гектарів. Висота сміттєвих гір – близько 50 метрів. А ще сморід, особливо в спеку. Та головна проблема полігону – люди, як місцеві, так і приїжджі, які порсаються у смітті та збирають вторинну сировину, металобрухт тощо. Попри наказ директора підприємства прибрати з території звалища всіх сторонніх. Тут же день загорівся полігон. І далі мені вже популярно об'яснили, що силовими методами оттуда нікого не вигониш, починаєш їх давити, починаються поджоги і так далі. Полюбовно договориться теж практично нереально. Вони вважають, що це їх заробіток, що вони здесь. Там сімейні клани, так називаємо, вже десятиліттями существують. Цих людей не турбують камери. Вони продовжують копирсатися в смітті попри будь-що. Об'їхавши полігон навколо, ми побачили невелике сміттєзвалище прямо на дорозі. У лісополосі, неподалік смітника, розташувався табір. За словами місцевих, вони – копачі заліза і до полігону не мають жодного відношення. Ось таке невідоме поселення з'явилося біля міського звалища. Хто ці люди – невідомо. І дізнатися про це також неможливо. Розміри населеного пункту вражають – близько 15 споруд з непотребу. Причому там, в повній антисанітарії, без догляду та нагляду, живуть і діти. Тож тепер маємо надію, що ці кадри запевнять депутатів у необхідності термінового виділення коштів на будівництво паркану навколо сміттєзвалища. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.